У спортивній залі Тересвянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів відбувся чемпіонат з міні-футболу серед юнаків. Спортивне дійство приурочили до Дня Святого Миколая. Участь у змаганні взяли 6 команд, зокрема, із міста Тячів, а також Бедев, Лібуштин, Нижньої Апші та 2 команди із Тересви. По-перше, це популяризація здорового способу життя. Це саме головне. Це повищення їхньої спортивної майстерності. І я думаю, що тренера подивляться на свою роботу, зробляться висновки. Юні футболісти змагалися за коловою системою. У результаті серії ігор визначилися переможці та призери турніру. На третьому місці, обігравши буштинців, опинилася команда з Тересви, а на другому – Нижньої Апші. А золото змагань у безкомпромісній боротьбі вибороли тячівці. Переможці змагань кажуть, під час гри почували себе впевнено, на полі всіма силами намагалися показати свій характер та спортивну майстерність. Ми грали у паси, ми не бігали хоч куди, бо тут немає йде куди бігати сильно. Це наш дуже гарний тренер, він нас цього навчив. Всі команди сильні. Ні, одна команда не була настільки легкою, щоб проходною. Ми самі лучші. Да, ми все маємо бути перші. Спеціально не готувалися, ми у звичному режимі працюємо. Про турнір недавно узнали, але ми при любій можливості приймаємо участь. Зараз, скажемо, грудень завжди насичений. І у нас попереду, до речі, ці вікові категорії, ще 3 турніри. У нас багато перемог. Це вікова група 6-й рік. Це дітки, які займаються вже поспіль 4 роки. Завершилося змагання нагородженням юних футболістів кубками, медалями та грамотами. Не обійшлося й без солодкого подарунка до Дня Святого Миколая. Спортивне дійство відбулося за сприяння народного депутата України Василя Петьовки.